Заснули та не прокинулись. Двоє жителів села Чабанське Білгород-Дністровського району отруїлися чадним газом. У приватному будинку, де мешкали 81-річна жінка та 51-річний син, сталася пожежа. Причини займання будинку поки ще невідомі, їх встановлюють експерти. Для встановлення остаточної причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Співробітники ДСНС також встановлюють причини займання оселі. Наразі вирішується питання про правову кваліфікацію події.